Шановні друзі, щоб ви розуміли ситуацію з заправочками, чому я записав відео, де нема черг. Ось черга, бачите, на Софіївській Борщагівці, вона починається ще з повороту. І всі намагаються заправитися, причому за гроші, наскільки я це розумію. От така халепа, друзі. Тому, якщо є ціль дозаправитися на око, будь ласка, їдьте на Варшавську трасу за Бородянкою, шикарна АЗС і немає черги.